Вітаю, любі мої! Ми на каналі «Сімно свята». Сьогодні у всьому світі святкують День матусь. І вітання з цим найсвітлішим святом приймає найдорожча матуся – пані Анна Орос із Ільниці. Якби були, пані Аню, у світі слова, які б могли висловити любов до матусі, то це, напевно, була б найпрекрасніша у світі повість, яка була б пронизана ніжністю маминих рук, маминою підтримкою завжди і у всьому, маминими недоспаними ночами, переживаннями, щирою непідробною турботою і готовністю завжди і у всьому допомогти своїй рідній кровиночці. Сьогодні ваше свято, наша дорога, і, здається, ця весна розквітла саме для вас із теплими побажаннями від вашої найріднішої. Тої, хто все життя буде дякувати вам за те, що робили і робите для вашої родини щодня, щохвилиночки. Вашу любов і турботу вона відчуває завжди і у всьому. Ваша любов веде її по життю, дає їй сили і наснагу на всі її справи, на всю її успішність. Тому я хочу побажати вам безліч років огортати своїм теплом своїх найрідніших. Жити у міцному здоров'ї і справжньому жіночому щасті. Нести по життю той оптимізм і життєлюбство, який ви вміло посіяли і передали своїм наступним жіночим поколінням. Низький вам уклін за неймовірну донечку і ваших дивовижних онучок. Всі ми разом вітаємо вас зі святом щирою піснею для найкращої матусі. Від порогу дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди ви не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя віра. Занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої втомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна й безмежна. Твоя
знав. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь завжди любов навчила нас любити.